Деякі російські артисти докладають титанічних зусиль, аби хоч якось заявити про себе на Заході і стати там популярними. А от група «Серебро» особливо не напружувалась, щоб підкорити тамтешню публіку. У вересні 2011-го дівчата просто презентували кліп на трек «Мама Люба», який зняли самостійно на звичайний автомобільний відеореєстратор, а потім власноруч змонтували. За місяць ролик переглянуло понад 3 мільйони користувачів інтернету, а сама композиція одразу почала звучати чи не в усіх європейських клубах. Попри такий вражаючий успіх, основним завданням колективу завжди було здобути першість на Сході. І ось нарешті артистки почали реалізовувати свої мрії. Вони підписали довготривалий контракт із японським лейблом, медіагігантом EMI Music Japan. Тепер «Серебро» знає, напевне, успіх в Азії забезпечений. Здобувши такого потужного музичного компаньйона, 20 березня в Японії дівчата презентують свою нову платівку, яка отримала назву «Серебрейшн». Із нагоди цього релізу у групи запланований промо-тур найбільшими радіостанціями і телеканалами країни. Звісно, «Серебро» відіграє і низку концертів. Аби привернути увагу східних меломанів до своєї музики, учасниці колективу вже мають декілька оригінальних ідей. Вивчивши список фетиш-речей пересічних японців, вони планують випустити подушки із власними зображеннями. Також у списку обов'язкових справ російського тріо значиться співпраця із відомими азійськими виконавцями. Взявши курс на схід, «Серебро» все ж таки не забуває про свій успіх на Заході. Аби остаточно його закріпити, днями колектив підписав контракт із музичним лейблом у Великій Британії. Амбітна трійця упевнена у своїх можливостях і переконана, що такими темпами скоро їхні треки знатимуть меломани навіть Північної Америки.